Золота амфора представляє. Мій звичайний день завжди починається однаково. Зробила те, зробила це, вдяглася і побігла працювати. Прибігла, попрацювала. Доброго ранку. Тільки б не заснути у салоні, тільки б не засну. О, ні, знову заснула. Та рано чи пізно настає момент, коли все це треба як слід обговорити. Між нами, дівчатами. А феєричними такі миті робить золота амфора. Золота амфора. Живи амфорично.